включення в обіход міжфракційних стосунків, принципів, які є незаконними. Тиск, шантаж або підкуп тих чи інших народних депутатів. Вона торкалась поведінки як старої, яка не в полеміці, дискусіях тем, які не консолідують Україну, деяких лідерів партії, парламенту. Або ми проводимо чесні вибори, і тема європейської інтеграції знаходить повне порозуміння в політичних силах України. Це не є предмет дискусії. Ми говоримо про те, як тему східної інтеграції, де знаходяться наші стратегічні інтереси, і як тему західної інтеграції, де знаходиться наш зовнішньополітичний пріоритет, гармонізувати. Я буду виходити з того, що фігура прем'єр-міністра України повинна консолідовувати націю.